Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону. 1 жовтня. Сьогодні у випуску. З вітерцем президент Петро Порошенко особисто перевірив якість ремонту дороги Харків-Охтирка. Третина Конотопа може лишитися без тепла через борги перед «Нафтогазом». Флешмоб до дня усиновлення. На Сумщині 111 дітей чекають на нову родину. Перше місце на всеукраїнському зльоті учнівських лісництв вибороли школярі із Ромен. Понад 100 кілометрів капітально відремонтованої дороги вартістю майже 1,5 мільярда гривень. Ремонт ділянки виконали за 4 місяці з використанням найсучасніших європейських технологій. Як оновили трасу Харків-Охтирка, перевірив особисто президент України. 1,4 мільярда гривень. У таку суму обійшовся ремонт дороги Харків-Охтирка. Тепер 103 кілометри шляху – це нове асфальтобетонне покриття, відновлені узбіччя, нові дорожні знаки та розмітка, відремонтовані мости та шляхопроводи. Капітальний ремонт магістралі провели з використанням найсучасніших технологій, зазначають дорожники. Загалом було задіяно понад 500 робітників, використано 300 одиниць техніки та 270 тисяч тонн асфальтобетону. Саме на цій дорозі ми відпрацювали всі європейські технології. Скажімо, відновлення основи методом холодного ресайклінгу. Цей метод передбачає дуже оперативне, швидке відновлення основи дорожнього покриття. Тут була біля Богодухова встановлена установка, яка готувала суміш. І цю суміш ми укладали під асфальтоукладник на дорозі. Таким чином була дуже прочна основа для того, щоб можна було облаштовувати потім два шари асфальтобетону. Це найсучасніші технології. Щодня дорогою державного значення Харків-Охтирка рухається понад 20 тисяч автівок. Траса – одна із найбільш завантажених на Сумщині. Завдяки сучасним технологіям капітальну реконструкцію провели у найкоротші терміни – за 4 місяці. У нас є програма покращення стану проїзду автомобільною дорогою з Києва, Суми, Харків. Частково ця програма вже реалізована, 103 кілометри з них виконано. Я надіюсь на те, що на слідуючий рік будуть включені об'єми робіт від Харкова до Суми. Програма була окрема, це якби вона фінансувалася поза кошти дорожнього державного фонду. На цю дорогу по Сумській області всього було виділено 303 мільйони гривень. Капітальний ремонт автодороги Харків-Охтирка провели у рамках державної програми будівництва доріг, ініційованої президентом України. Тож перевірити результат приїхав особисто Петро Порошенко. Для мене є надзвичайно важлива позиція, що в Україні вперше за багато-багато десятків років нарешті почалася окрема програма будівництва доріг. Да, це був той пріоритет, який два губернатори поставили мені пропозицію для того, щоб ми визначили це пріоритетом на бюджет 2018 року. І Юлія Олександрівна, і Микола Олексійович сіли, об'єдналися і ми сказали, дорогу ми цього року завершимо. За його словами, це один із наймасштабніших і найочікуваніших проєктів у дорожній сфері країни. Адже дорога тут не ремонтувалася з 80-х років. Оце от автодорога, і оце от автодорога, а тут путіпровод дороги нема. І от це зараз з того самого міста нова дорога. І це називається ремонт. От тому ця дорога трохи дорожча, але прозорі конкурси, але прозорі тендери, але контроль виконання якості робіт. І він робиться постійно за моїм дорученням. І жодної копійки маємо забезпечити, щоб не було вкрадено або віддано від як відкати. Дорога – запорука розвитку територій. І це лише старт, зазначає президент. У планах на наступний рік – ремонт дороги Київ-Суми-Юнаківка. У пріоритеті і повна реконструкція ділянки від Охтирки до Сум.
Нарешті це зроблено, не дивлячись на складну ситуацію в країні, такі великі інфраструктурні проекти, які корисні для кількох областей. Не будемо зупинятися, будемо просити президента підтримати подальший рух в бік міста Суми з тим, щоб і ділянку від Охтирки до Сум, принаймні ті ділянки, які є або в напівамарійному стані, або в ненормальному стані, були наступного року зроблені. Щойно відремонтовану дорогу президент особисто випробовує разом із головами Сумської та Харківської адміністрацій. Тоня Борзеленко, Максим Ткачов, АТВ. Чи готові виборчі дільниці прийняти людей з обмеженими можливостями? І чому третина Конотопа може залишитися без теплопостачання? Ці та інші питання обговорили на апаратній нараді при голові облдержадміністрації. На Сумщині триває робота зі створення умов для доступу осіб з інвалідністю до приміщень дільничих виборчих комісій. Поки не повністю обладнали дільниці Глухівський, Краснопільський і Лебединський райони, а також міста Глухів, Ромни, Лебедин та Шостка. На території Сумської області розташовано 1003 виборчих дільниці. З них 252 великих, 296 середніх і 454 малих. За результатами аналізу встановлено, що на даний час 7,4% приміщень та будівель виборчих дільниць доступні, 27% частково доступні і 64,6% недоступні. В адміністрації попереджають, замало підняти статус виборчої дільниці, виконавши тільки одну з вимог. Адже фактично дільниця залишається недоступною для людей з інвалідністю. Все одно ми будемо йти до того, щоб всі виборчі дільниці в переважній своїй більшості, там, де вже фізично неможливо, бачите, люди приймають рішення по переносу, але для того, щоб до президентських виборів всі дільниці були доступними для людей з обмеженими можливостями. З травня 2018-го субсидії призначатимуть за новими правилами. Отримувачі зможуть залишити собі зекономлені в результаті ощадливого споживання кошти. Про зміни в нарахуванні допомоги та випадки, за яких громадяни отримають відмову в її перепризначенні, говорить директор департаменту соцзахисту. Автоматичному призначенню не підлягають наступні родини. Це родини, які орендують житло, внутрішнє переміщені родини, родини, які звертаються за призначенням житлової субсидії на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового опалення, родини, у яких кількість фактично проживаючих зареєстрованих осіб менша, ніж кількість зареєстрованих осіб. Станом на 24 вересня були призначені субсидії 164 тисячам домогосподарств. У минулому році цей показник становив 291 тисячу. Сумщина на п'ятому місці в Україні по динаміці підписання декларацій з лікарями. На сьогодні їх зареєстровано 445 тисяч. Це 43% від усього населення області. Кошти по капітаційній ставці будуть виділятися НСЗУ лише до квітня 2019 року. Потім, скільки до цього часу буде підписано декларацій, стільки буде фінансуватися. Всі, хто до квітня місяця, ну а до нового року не встигне підписати декларації, фактично залишається з ризиком в наступному році просто не отримати медичну допомогу на первинній ланці. Особливо варто поквапитися жителям Шостки та Конотопу. Декларації тут підписали всього 4-5% населення відповідно. Конотопське комунальне підприємство «Теплогарант», яке здійснює теплопостачання приблизно третині міста, за останній рік заборгувало «Нафтогазу» близько 50 мільйонів гривень. При сплаті за спожиті енергоносії люди сплачували, а кошти підприємствам не перераховували за спожитий газ. Тому сьогодні під великим питанням отримання номінації цим підприємствам від НАК «Нафтогаза» при такій заборгованості на наступний опалювальний сезон. З'ясовувати, чому кошти, які були сплачені в Конотопі за теплопостачання, не надійшли до «Нафтогазу», у подальшому мають правоохоронні органи та Держаудитслужба. Ірина Коплик, Євген Сердюк, АТВ. Захворювання дітей на менінгіт, підготовка житлових будинків до опалювального сезону та ремонт мостів. Про ці та інші питання апаратної наради при міському голові – наш наступний сюжет.
Захворювання дітей на менінгіт у Сумах. За статистикою, говорить керівник відділу охорони здоров'я, подібні спалахи хвороби спостерігають кожні 4-5 років. З початку вересня місяця в місті Суми захворіло 12 дітей, які були госпіталізовані в міську дитячу лікарню. Вірусологічне і бактеріологічне захворювання на менінгіт не були підтверджені, але клінічно це був встановлений саме такий діагноз. Одна дитина перебуває у реанімації, інших перевели до неврологічного відділення. У місті триває підготовка до опалювального сезону. Житлово-експлуатаційними організаціями видані акти готовності на 92%. По ОСББ також була проведена нарада Григорія Івановича. ОСББ зараз приступила до підготовки до опалювального сезону. Ми вже розпочали видачу актів готовності. Про 90% готовності звітують і у котельні Північного промвузла. Обслуговуючі організації обіцяють, що до кінця тижня місто буде готове до запуску опалення. Резонанс навколо брудної річки. За результатами перевірки Державної екологічної інспекції, вміст нітратів, фосфатів та інших хімічних речовин у Пслі у 2-2,5 рази перевищує норми граничного допустимого скидання. Одна людина їхала на лодці, пливла по річці і побачила забруднення в воді. І виникла така майже резонансна ситуація. Там на тиждень почали всі там. Політики політично до цього відноситися. Люди дійсно були збентежені, що відбувається. І після цього було отримано Анатолієм Григорьовичем відповідне доручення. Відповідно, взяти аналізи, проаналізувати ситуацію з викидами, стоками на нашому комунальному підприємстві «Водоканал». Будь ласка, зараз висновки. Попри висновки екологів, фахівці КП «Міськводоканал» не виявили у Пслі небезпечних речовин. Було невеличке перевищення за показниками нітрати. Стосовно інших показників забруднюючих речовин, скидання яких нормується дозволом на спеціальне водокористування, перевищення гранично допустимих концентрацій виявлено не було. Претензії щодо діяльності КП «Міськводоканал» висловлюють жителі 17-го будинку по вулиці Івана Сірка. Постійно є риття, то рива, то зариває. В ітогі хамути наділі на труби, все. Міський голова дає профільному заступнику розпорядження вирішити проблему комплексно, замінити водопровід і тепломережі. Роботи планують розпочати навесні наступного року. Департамент інфраструктури уклав договір про розроблення проектно-кошторисної документації щодо ремонту мосту по вулиці Харківській. Її підготують до кінця листопада, роботи розпочнуть у 2019-му. А ось міст по вулиці Горького відремонтують до 20 жовтня. Тетяна Мостіпан, Андрій Чешенко, АТВ. Грамоти, подяки, святковий концерт та слова привітань. У Сумському геріатричному пансіонаті, де проживає майже 200 ветеранів війни та праці, святкують Міжнародний день людей похилого віку. Катерина Тимофіївна живе у пансіонаті для ветеранів вже 8 років. Сюди переїхала після смерті чоловіка. Завтра у жінки ювілей. Їй виповнюється 80. Я ходжу різати яблука, заготовляємо на компот на зиму, щоб було, що нам їсти. Трави їздю, збираю лікарські. Ну і так, куди загадують, я усіда ходжу, не відказую. Люблю. І ходиться, і скорію ремня йде. І хочу я ходити. Хочу. Як я ходю, так наші я ще живу. А як не піду, тоді наше мене немає. В обласному геріатричному пансіонаті для ветеранів війни та праці проживає 190 людей. Не можуть самостійно пересуватися 150 з них. Якщо б я залишився у путівлі, я сам жив. А залишився сам би, мені б вже не було. З дітьми, слава Богу, і обстирають, і помиють, і указання якесь путне дадуть. Ну, а взагалі, здесь хорошо, замечательно мені. Крім чотириразового харчування і медичного обслуговування, для підопічних пансіонати організовують дозвілля. У закладі діє інформаційний гурток, секція «Умілі руки», творчий колектив «Сиві зозулі» та гурток «Садівник-городник».
У нас є маленька присадибна діляночка, на якій мешканці нашого пансіонату вирощують зелень, вирощують овочі. А також територія пансіонату становить більше 4 гектар, де ростуть фруктові дерева. В цьому році був великий врожай яблук, і мешканці нашого пансіонату забезпечили заготівлю сушки на зиму більше 100 кілограм. До Міжнародного дня людей похилого віку у пансіонаті традиційний святковий концерт. Від адміністрації закладу найактивніші підопічні пансіонату отримують подяки, грамоти та корисні подарунки. Учасник гуртка «Садівник» Олесь і шахматіст. І з міжнародним святом людей похилого віку вітають депутати та голова обласної ради. Депутатський корпус, ми завжди будемо допомагати цим людям. І зараз допомагаємо і ремонтами, наші виділяємо гроші. І зараз це знаємо, проблеми тут є, які ми будемо вирішувати в наступному році. Поэтому самі посмотрите, да? Эти люди отдали свою жизнь, когда отстраивали нашу страну в свое время, послевоенное, значит, заводы, фабрики, дороги, колхозы, все это делали ихними руками. И мы обязаны и власть, и депутатский корпус создать такие условия комфортные, чтобы они могли здесь проживать и, конечно же, чувствовать себя как дома. И по нашей инициативе, инициатива оппозиционного блока, в этом году выделили 1 200 000 гривен. Это было уже оборудовано и монтирована пожарная сигнализация, так как были такие случаи плохие в Украине, когда люди горели живьем. Мы обязаны создать такие безопасные условия людям. И также, конечно же, чтобы они чувствовали тепло и уют. Поэтому 300 тысяч по нашей инициативе выделили на установку энергосберегающих окон. Но это только начало. Депутати вже готують пропозиції до бюджету 2019 року щодо виділення коштів для покращення умов проживання у геріатричному пансіонаті. Тетяна Мостіпан, Андрій Чешенко, АТВ. Вже 10 років Всеукраїнський день усиновлення відзначають 30 вересня. Нині на Сумщині 111 дітей чекають на нову родину. Аби привернути увагу суспільства, надати повну інформацію про можливості і переваги всиновлення, по всій державі одночасно провели акцію «Усиновлення – це любов назавжди». У Сумах представники служби у справах дітей, прийомні сім'ї, вихованці інтернатних установ влаштували флешмоб у центрі міста. Про що мріють діти? Ті, хто зібрався цього дня в сквері Шевченка, відповідь знають – мати сім'ю. Держава, говорять представники служби у справах дітей, зробила важливий крок вперед, надавши пріоритет сімейним формам виховання. Не існує проблем з усиновленням дітей до 3 років. Тут навіть черга з претендентів. Натомість, чим старша дитина, тим важче влаштувати її в родину. Мета дуже проста. Усиновляють діток маленьких до 3 років, а мета цього заходу – донести інформацію про дітей, які також мають право і можливість бути усиновленими, дітей старшого віку, дітей з певними психофізичними вадами. Якраз мета цієї акції – донести, інформувати мешканців міста Суми, мешканців області про цих дітей, про конкретну дитину, про його особисте життя. Навіть про його медичні документи ми сьогодні можемо розповідати потенційним кандидатам усиновлювачі наших дітей старшого віку. За словами Юрія Каліновського, на Сумщині минулого року усиновили 39 дітей, цьогоріч – 28. Проте ще 111 мають всі правові підстави бути встановленими. Різні за віком, характером, станом здоров'я, кольором очей і волосся. Вони об'єднані одним бажанням – мати свою родину. Саме перше, що ми помічаємо, що ця дитина завжди схожа зовнішньо на своїх батьків. І от коли ми даємо направлення на знайомство, і буває таке, що раз сходили, люди познайомилися, вдруге познайомилися, але вони все-таки не відчувають, що це їхня дитина. Ми все-таки налаштовуємо на те, що ваша дитина є. Зараз у нас черга 22 подружні пари. Часто вихователі прийомних родин усиновлюють дітей. Проте, говорять і працівники служби, і самі діти, будь-які форми сімейного виховання дають відчуття родинного тепла. Скажіть, будь ласка, тато в сім'ї головний? Ні. Мама сама головна у нас. Купляє красиві речі, смачно готує. Які твої батьки? Самі найкращі. Доброго дня. Чому? Тому що я їх люблю, тому що вони мені подарили сім'ю. І я рада, що я
Здесь. Першу прийомну дитину подружжя Калантаєвських взяло 10 років тому. Тепер вони – батьки-вихователі дитячого будинку сімейного типу. Мають 8 дітей від 3 до 18 років. Говорять, робота не з легких, проте віддача на 300%. Та й допомога чимала. Обласна адміністрація допомагає, районна допомагає, сільська рада допомагає. Нам дитячий будинок купили, плюс дитячу площадку для дітей, щоб їм було де-то займатися. Безкоштовне питання в школі, в дитячому садку. Що відчувають батьки, у яких так багато дітей? Щастя. Щастя. Дуже раді, що ми така у нас велика родина. Сьогодні всі учасники флешмобу декламують вірші, співають пісень, говорять про родину. Діти ж утворили з червоних кульок серце як символ любові та сім'ї. Ольга Галицька, Андрій Чешенко, АТВ. Колектив «Совенятко» із Ромен виборов перше місце за підсумками 12-го всеукраїнського зльоту учнівських лісництв. Протягом 3 днів юні лісівники з усієї України обмінювалися досвідом роботи у науково-дослідницькій діяльності, розведенні і відновленні насаджень. Хто виборов гран-прі і яка область прийматиме зліт у наступному році – далі у випуску. Урочисте відкриття 12-го всеукраїнського зльоту учнівських лісництв, які працюють при школах та закладах позашкільної освіти на базі місцевих лісових господарств, проходить в залі Сумського театру для дітей та юнацтва. Як дерево зростає із насіння, так і з лісництв учнівських прорости. Повинні кадри галузі лісної. Для цього ми зібрались. Я і ти. Цей колектив торік став кращим в Україні серед учнівських команд і виборов право Сумщини прийняти цьогорічний зліт юних лісівників. Друга область приймає такий захід завдяки тому, що в минулому році учні 11 школи міста Ромни взяли гран-прі на всеукраїнському заході. Ми тепер зустрічаємо всю Україну, маємо можливість показати свій досвід, побачити, що відбувається в інших куточках країни. Серед організаторів масштабного заходу – Сумське обласне управління лісового та мисливського господарства. У нас одні з лучших школьних лісівства в Україні, тому що ми багато років підряд займаємо перші, вторі місця. У нас 20 діючих і планується ще 5. Саме головне – підростаюче покоління, навчити правильне відношення до природи. У конгрес-центрі СумДУ – всеукраїнська експозиція лісового багатства України. Стенди з науково-дослідницькими роботами, урожай з лісових плантацій, горіхи, ягоди, жолуді, лікарські трави, вироби декоративно-ужиткового мистецтва. Таке розмаїття представляють команди шкільних лісництв. У нас є сіянці модрини, які ми вирощуємо, і ось тут жолуді, які лежать. Це столітнього дуба, який в цьому році вродив. Потрібно впроваджувати шкільні лісництва, поширювати діяльність шкільних лісництв, тому що посаджені нами дерева – це наше майбутнє. У програмі зльоту відкритий захист дитячих науково-дослідницьких робіт. Керівники ж делегацій їдуть у лісгоспи знайомитись із досвідом розведення і відновлення лісових насаджень. Це базисний розсадник Великобобрицького лісництва ДП «Краснопільський лісгосп». Тут на 16 гектарах понад 200 видів і звичних, і екзотичних рослин, про кожну з яких Ігор Козловський розповідає унікальні факти і легенди. Коли приїздять гості зі сходу, вони кажуть, що це дерево бажань. Якщо в кров засунуть голову і щось побажати, бажання обов'язково здійснюється. Один із учасників цьогорічного семінару – колишній учень шкільного лісництва, який 10 років тому, побувавши на сумському зльоті, пов'язав своє життя із лісівничою професією. Після Сум я твердо вирішив пов'язати життя із лісовим господарством. Я вступив до університету, я закінчив Ужгородський національний університет, кафедру лісівництва. Потім закінчив Львівський національний університет спеціаліста, почав працювати у лісовому господарстві, вже працюю 4 роки. Ні разу не пожалів про свою професію. Лісівники Сумщини показують гостям з усієї України унікальне місце сили на Краснопільщині. Оповите легендами урочище образ – купальню, криницю з освяченою водою і капличку Святого Миколая. Усе дбайливо облаштоване самими лісоводами. Ми надзвичайно задоволені гарним теплим прийомом і гарним відношенням до учасників такого зльоту. Рахуємо, що така форма роботи із молоддю достатньо ефективна і дозволяє прищепити молоді любов до природи
і змінити їхнє відношення в майбутньому якраз до нашої, до збереження того багатства зеленого, яке в нас є. Показують гостям і найкращий лісгосп на Сумщині – Тростянецький. Тут, якщо лісовоз, то тільки з причепом. Якщо котельня, то модернізована. В одному офісі сконцентровані служби трьох лісництв. І це єдиний приклад такого спільного офісу в усій лісовій галузі України. За 8 місяців ми маємо реалізацію самовищу, а зрубали тільки там 40% свого запасу сировини. Ми маємо високу заробітну плату. Це залежить від цього колективу, значить, зуміли організувати, правильно націлити. І люди працюють, стараються. Зранку третього дня зльоту в Сумському центрі еколого-натуралістичної творчості трудова акція «Коло єднання». Утворивши міні-команди, представники різних областей України висадили алею на добру згадку про лісівниче братерство. Мені дуже сподобалося і надалі хочу займатися цим лісотехнічним, хочу поступати на лісотехнічний. Мені тут дуже сподобалося, взагалі багато цікавих конкурсів, багато нових знайомств. Я хочу продовжувати навчатись цьому напрямку, я хочу пов'язати своє життя з лісом. Друзів у нас багато і тепер по всій Україні. Дуже цікаві конкурси, розважальні програми, тому я сюди приїду ще. За підсумками зльоту на третьому місці команди Київської та Рівненської областей. Друге місце розділили між собою учнівське лісництво з Волині та Одеси, Сованятко із Сумщини на першому місці. А гран-прі разом із сертифікатом на право проведення 13-го зльоту у наступному році повезли додому наші сусіди – юні лісівники з Чернігівщини. Тетяна Полозова, Тоня Борзеленко, Ірина Коплик, Максим Ткачов, Володимир Спасьонов, Євген Сердюк, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі цікава і корисна інформація. Залишайтесь за ТВ.